Уряд США розслідуватиме запуск космічного корабля Starship компанії Ілона Маска SpaceX. 20 квітня ракета вибухнула у повітрі, а потенційно небезпечні уламки впали на будинки і пляжі. Федеральне управління цивільної авіації США, FAA, заборонило SpaceX здійснювати будь-які подальші запуски, поки не завершиться розслідування інциденту, повідомляє Space. FAA виявило, що тестовий запуск ракети Starship 20 квітня утворив шлейф потенційно небезпечних уламків над будинками і місцями проживання тварин, що перебувають під загрозою зникнення. Тепер фахівці перевірятимуть, чи є запуск ракети безпечним для довкілля.